Жвавою народною піснею закликає гостей до своєї світлиці білоруська діаспора села Джурин. А представники села Конатківці пишаються тим, що їхня назва єдина у світі. А ще гордяться майстринями-вишивальницями. Це самі вишивали наші жінки нашого села. Політанківську громаду презентують вишивки Катерини Букулей. Вони особливі і дуже теплі. Це я вишила свою святу Катерину, а це я вишивала портрет своїм батькам, фотографію. А це вінчальні образи. Михайлик Кушнір із Веденівки вирізає по дереву і на фестивалі представив свої кращі роботи. Зайняв перше місце в районі і перше в області. В Шаргороді на конкурсі «Україна вишнева моя», а в області «Поділля творчість діти». Оглядаючи усі світлиці, голова облдержадміністрації говорив і про творчість, і про буденні клопоти. Ми повинні все зробити, щоб цього року у вас запрацювала школа. Дай Боже. Дай Боже в добрий час. Дякуємо. А вони хай заповнюють. Да, вони вже колишуть колисочка. Там по фонду регіонального розвитку всі ці питання обрегулюють. Тим більше, що це ж таке велике село. Всі учасники фестивалю пройшли маршем головною вулицею Шаргорода. Попереду прапор України завздовжки 30 метрів. Його несли учні місцевої школи у вишиванках. Іноземні гості також обіцяють вразити глядачів своєю творчістю. Привезли молодіжний латишський колектив народних пісень з народними інструментами, і дівчинки вам покажуть свій клас. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ.